На Приморському бульварі з'явилася ще одна новорічна красуня. Мало хто знає, та солодке і вати, льодяників і печиво можна зробити справжню різдвяну ялинку, яка за святковою атмосферою не буде поступатись головній. В Одесі вже стало доброю традицією на Приморському бульварі встановлювати незвичайну арт-ялинку. В цьому році вона дійсно дивовижна. Відкрили її якраз до католицького Різдва. Тож тепер рожева ялинка звати тішить око одеситів. А вечорами цукерки будуть дивувати незвичайним підсвічуванням. Одеситам більше за все подобається те, що її можна помацати та погладити. Очень празднично, очень весело, ярко. Головне, що ярко. В нашій житті не вистачає таких ярких красок. И это очень прекрасно, что организаторы сделали им именно яркой и веселой, и сладкой. Сладкая вата, мягкая. Детям подобается. Мне дуже сподобалось леденцы, это сама елочка вата. Какой-то праздник души, когда смотришь нет, на нее. Нет, елочка должна живая быть. А, по-моему, елочка живая, это все фигня. Это не елочка, это какой-то нитки. Вата и прочее. Ну, это твое ее мнение. Да, мое мнение, она приносит радость. Матеріали вирішили використовувати сучасні, проте натуральні. Синтепон, дерево та екологічний лак для покриття. Це дозволило авторам зробити її яскравою та різнокольоровою. Але все ж витримана єдина відтінкова гама солодощів, приємні пастельні тони і традиційна різдвяна палітра. Тож прикраси на цій арт-ялинці легко сплутати зі справжніми цукерками. А мені подобається цвітове рішення. Мне нравится, что она розовая, как это ни странно. Хоть многие осторожно относятся к этому цвету. Мне очень нравятся человечки. Я заметила, что детям нравится трогать на ощупь вот эту структуру покрытия. Симпатично, необычно, свіжо, отлично. Я пам'ятаю в'язану ёлочку, яка тут стояла, це теж не хуже. Незвичайна арт-ялинка простоїть біля пам'ятника дюку до кінця новорічних свят. Тож у одеситів ще багато часу нею помилуватись.